Мир вам! Ми сьогодні маємо чудовий день, і я хотів би всіх вас вітати сьогодні словами «Христос народився». Перед нашою молитвою прочитаємо два стиха Євангелія Матфея, 2 глава, 1 і 2 стих. «Куда же Ісус родився в Вифлеємі Іудейському, в одні царя Ірода, пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят, где родившийся царь иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему». Слава нашему Богу! Мы бачим тут людей, мудрецов, які прийшли здалеку. Ми не знаємо, звідки вони прийшли, ми не знаємо їхніх імен, ми не знаємо, що це за люди. Але вони мають ціль, вони хочуть зустрітися з Ісусом Христом. Вони шукають Ісуса Христа. Всіма своїми силами вони шукають зустрічі з Ісусом Христом. І так само ми сьогодні, ми так само прийшли, щоб зустрітися з Месією, щоб зустрітися з Ісусом, з нашим Спасителем. І ми поклонимося Йому, прославимо Його, Йому хай буде слава. Амінь.